Вітаємо вас! У цьому відео ми продовжимо знайомитися з тваринками і дізнаємось, хто де живе. Це півень. Як ви думаєте, де він живе? В Африці, в лісі чи на фермі? Правильно! Півень живе на фермі. А де живе мавпа? Так, мавпа живе в Африці. Залишилось вгадати, де живе вовк. Так, він мешкає в лісі. Це жаба. Де вона живе? Правильно, жаба живе у ставку. А це індик. Він живе на фермі. Наступна тваринка – олень. Олень мешкає у лісі. Наступні тваринки – риба, верблюд та свиня. Де вони живуть? Риба живе у воді. Верблюд живе у пустелі. А свиня живе на фермі. Поїхали далі. Хто тут у нас? Черв'як, страус і ведмідь. Знаєте, де живе черв'ячок? Так, він живе у яблучку. Страус мешкає в Африці. А ведмідь живе у лісі. Ця тваринка називається дельфін. Він живе у морі. А де живе киття? Правильно, вона живе у будинку. А це бджола. Вона мешкає у вулику. Цю тваринку ви дуже добре знаєте. Це жирафа. Вона живе в Африці. Це собачка. Вона теж живе на фермі. А це медуза. Вона живе у воді. Це білочка. Як ви думаєте, де вона живе? Правильно, білочка живе на дереві. Наступна тваринка – слон. Слон живе у Африці. А це пінгвін. Він живе там, де дуже холодно, на північному полюсі. Ця тваринка називається кенгуру. Кенгуру живе в Африці. А цю тваринку ви всі добре знаєте. Як вона називається? Так, це кінь. Кінь мешкає на фермі.
А ця пташка називається сова. І вона живе на дереві. Якщо вам сподобалась ця гра, підписуйтесь на канал. Наступного разу буде ще цікавіше.